поздравления! Данес будем тестировали, как делаю наше чистила прашек, наш нов универсальный прашек за барну перило, за бело, и отстранивалец мадежев, туди за барно бело перило. И соделую в тестировании прашек персил и отстранивалец мадежев вениш. Тука имамо воду станованської температури. І цим додали ще брилянтовий зелений. Так що текучина, яку зело, тяжко відстранити з облачила. І сюди будемо видали, але воду відстранили наше чистила. Наш прашок гри концентрирован, зато треба взяти 3 крат менше кот навадний. Тобто у мене ножличка. Потім персила взамем 3 крат вич. Так, шнупав ножличка. І ще половиця. Потім отстранювалець мадежа текучий. Тут взамемо 3 жлічки. Наш отстранювалець туди гри концентрирован, і зато взамемо саму жлічку. Уже видно, какой хитро делаю. Поглядите, чист біла вода. Прашок туди, отличен. Зело хитро делаю. Персил и вениш. Сюда я приправила 4 енакі кирпиці. І тука имамо мадежи от кави, потім бетадін і брилянтовий зелений. І віно. Найбільш погосто имамо мадежи от віна і от кави. І сюди будемо видели, али боду наше чистила їх отстранили. Гремо поверсти. Мало примішаємо. Окей, сюди нека часа будемо пустили тако. І я вам нека повім о наших прашках і отстранювалець мадежа. То гре прашок, нова формула, екологічно чисте составіне, без фосфатів, без клора, без ароми і без барвіл. Легко уporabljamo za otročke majhne i za ljudi, ki imajo posebne težave s kožo, dermatitisi, luskavico. Kdo ima zelo občutljivo kožo, priporočam za vas ta prašek. Imamo še 2 praška, kateri vsebuje parfum.
і мамо ще ен прашок забарвне перило, ін універсальний. Гри концентриран, ембалажує мамо 800 грам, ін само ена жлічка 400 грам гри за ено прання. Легко заручно, легко за пральний строй. Tukaj imamo odstranjevalec madežev, ta embalaža vsebuje 500 gram, zraven še gre takšna žlička merilna, 40 gram in tukaj imamo črtico, ki jo lahko vidimo in lahko naredimo polovico. Doziralno žličko 20 gram za eno pranje. Ta odstranjevalec madežev lahko uporabljamo самостійно, легко скупай з прашком. Легко за ручне прання, легко за строй. Та детергент почне ділувати від 60 ступінь. І управляємо легко, сюди вам приберемо, так, легко за ручне прання, за строй, потім за чищення кухонних повершин, потім за намакання і за чищення тепіхів. Тоді екологічно чисті сестовини, без хлора, без фосфатів, без барвіла і ароми. Другаче, зело ніжно приємно воніма, не агресивне средство. Тоді легко за майхне отроки управляємо і за людей, хто має зело чутливу кожу. Таку посамрекла почне доливати від 60 ступінь і легко до 90 ступінь температуру даємо через цьому зело мазане перило. То тоді нека часа мамо, чеснов ще сама не сам перевірила, як ділує. І зато сюди будемо видали. Така ж мало біла кирпиця чиста. Тут видимо бетадин ще і мамо. Я на бриллиантовий зелений туди. І ще чи поглядимо велику праху, который санитопи. Видите? Так, только и мама. Я и мама бриллиантовый зеленый, все друге йшло. Такшна пена, то тако ділує наш оксид-зранювалець мадишів. І чи би далі врочу воду, потім швидше було б. Тоді, по-моєму, чист біла кирпиця. Окей, сюди будемо далі вин кирпиця і перевіримо, але мама ще як ж нема даже. Так, наш прашек. Поглядите, чиста кирпиця, все йшло стран. Так, персил. Я тукаю и мама бетадин, и мама бриллиантовый зеленый. Только тут и мама мадиш и чисто зелена кирпиця. Поглядимо, що наш оксид. Туди світла кирпиця, мабуть, ще мало, ампак та була, по-моєму, найбільш мазана кирпиця, ампак туди ділує отлично. Так, да, видите, як ще начинники мають наші прашки.
In glede tega, da to ekološko čisti detergent, prašek in odstranjevalec madežev. In vemo, da vse, kaj ekološko, deluje bolj nežno in deluje počasi. Ampak, če pogledate ta eksperiment, vidimo, da odlično deluje za takšen kratki čas. In lahko rečem, da zelo učinkovito odstranil vse madeže. Tako da priporočam, kdo še nima našega izdelka. Bomo preverili, ali odstranim barvo. Ja, tukaj pogledajte, takoj vse je šlo stran. Tukaj tudi čez par minut sigurno bo svetla voda. Tako da priporočam naše čistilo. Vidite sami.